Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». Мене звати Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про дистанційну освіту, освіту онлайн, а також про сучасні підручники. В нашій студії кандидат історичних наук, директор Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА та директор музею пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні Ігор Щупак. Вітаю вас. Вітаю вас. Ігор Щупак – кандидат історичних наук, директор Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА, музею пам'ять єврейського народу та Голокост в Україні. Закінчив Запорізький державний педагогічний інститут за спеціальністю історія, докторантуру Запорізького національного університету. Отримав сертифікат доктора філософії в університеті Торонто, заслужений працівник освіти України, автор більше 150 наукових робіт та 20 шкільних підручників історії. Одружений, має двох синів. Хобі – дизайн інтер'єрів, стендап, футбол, наукова фантастика, космогонія. Ігоре, ще раз вас вітаю. Вітаю вас. Тож, карантин, запроваджений в Україні через пандемію коронавірусу, зараз змінив уклад життя усіх. І людей, і організацій. І ще пару місяців тому ми навіть не уявляли, що таке онлайн-освіта у форматі країни. Але зараз, з початку квітня, працює всеукраїнська школа онлайн. То хочеться у вас спитати, як ви ставитеся, як ви оцінюєте ось цей новий формат онлайн-навчання? Ну, я думаю, що це формат не новий, а просто сучасний. І він мав бути запроваджений дуже давно. Тому що сучасна освіта не може не підкріплюватися онлайн-ресурсами, мультимедіа і таке інше. Але через оцю пандемію, очевидно, що пришвидшилися деякі так, процеси. Так, у нас немає іншого вибору просто зараз. Безумовно. Власне, зараз намагаються дуже швидко зробити те, що вже розпочинали роботу. Тому що розпочиналася робота і по електронних підручниках, і записи онлайн-занять, і онлайн-заняття з вчителями. Але це справді було не системно, спорадично, а зараз з коліс, що називається, довелося це робити. І хочу сказати, що найбільше навантаження воно лягло на київських вчителів, тому що мені телефонували, каже, ти можеш провести уроки, там, наприклад, по своїх підручниках? Звичайно. Ну тоді завтра о 10-й годині отам і називають київську адресу. Тобто зрозуміло, що я на 10-ту не встигну. І ті вчителі, які ризикнули це робити, вони, звичайно, не могли не помилятися, але я глибоко шаную їх і те, що вони погодилися на цей ризик. І, звичайно, це не могло не бути без помилок. От щодо помилок, дуже багато хейту було на початку квітня, так? Ви знаєте, також щодо вчительки математики. Взагалі, критика, вона потрібна бути, але бути толерантною, так? От що ви скажете щодо помилок і взагалі відношення, як до них ставитись? Ви знаєте, ось 26 травня я буду проводити черговий вебінар за участі Раїси Євтушенко, це головний спеціаліст Міністерства освіти і науки України, Сергій Горбачов, перший освітній омбудсмен, вчителі, які ведуть ці онлайн-уроки, і вчителі, яких вже залучили до редагування, до допомоги тим вчителям. І там ми будемо про це говорити детальніше. Але справа в тім, що помилки, вони абсолютно завжди бувають у всіх. Ну, я не знаю, можливо, на вашій телепрограмі таких помилок не буває. Звісно, усіх... помилки бувають. Не вірю. У вас все ідеально. У кожної людини. У всіх інших є. І я ось проходив тут, і хтось російськомовний написав на паркані «Чіла фєку свой сіна ашипаца». Значить, я зрозумів переклад на нормальну, але я хочу сказати, що помилки є абсолютно різні. І має бути, на мій погляд, різна реакція на ці помилки. Якщо ви зазначили оцю помилку, якою припустилася вчителька математики, значить, там мало вийти результат там 18, а вийшло 28,
Ну, шановні, невже ми думаємо, що вчителька математика, вона не знає арифметики і не може зробити елементарні якісь дії? Ви уявляєте, яке навантаження на вчителя психологічне тоді, коли він віщає не просто на клас, де 30 людей, 30 дітей, рідних дітей, з якими вчитель працює, а мільйони глядачів. А ще є такі експерти, яким нема чим зайнятись. Вони сидять, конспектують, думають, потім... Конспектують помилки, я так розумію. Звичайно, ну, хоч якесь задоволення у цьому житті. І такі помилки або обмовки. Ось я учора розмовляв з однією вчителькою, про яку теж писали, творча, боюся сказати, геніальна, талановита вчителька, чудово проводить заняття. Але коли вона говорила про якісь події історії, значить, то мало бути мова про Миколу І. Вона автоматично, згадуючи наступну тему, або яка буде пізніше, сказала Микола ІІ, обмовилася. А потім весь час було зрозуміло, що мова йде про того російського імператора Миколи І і таке інше. Ну, зрозуміло, що це помилка. І зрозуміло, що редактори мають це відстежувати, якщо є ці редактори, і є можливість редагування запису. Про це окрема мова. Але є інші помилки. Є те, що є фейком, а є те, що несе, ну, загрозу свідомості дітей. Тобто, будь-яка помилка – це погано. Але є помилки, я би сказав, там критичного значення. Наприклад, якщо в підручнику чи на уроці вчитель продовжує відтворювати радянську концепцію історії стосовно того, що в Русі, Україні, або, кажуть, як раніше казали, в Київській Русі жили русські росіяни, які з'явилися, ну, взагалі, як такі і назва, через багато сот років. Або на Чудському озері, значить, билися русські воїни, російські воїни. І, до речі, в Росії ще до війни, в 90-х роках, було прийнято закон про дні воїнської слави Росії, де відзначалася перемога російських воїнів на Чудському озері. Ну, таке сказати за півтисячоліття до появи росіян, це все одно, що сказати, там були техаські рейнджери і команду спецпідрозділу. Тобто, це повна дурня. Так ось, коли відтворюються от такі речі, або коли я чув таке, це страшно, не я чув, а один з тих людей, який дізнався про це, не в нашій області це було, вчителька виходить і каже, а зараз ми будемо вивчати історію країни, якої ніколи не було, немає і не буде. Отже, історія України. Ось, вибачайте, за ці помилки, це не помилки, це диверсія проти України, проти освіти, проти свідомості дітей і свідомості їхніх батьків, тобто людей. За це треба карати, тому що я не можу собі уявити, щоб держава витрачала гроші на антидержавну діяльність. Це фактично так. Ось такі речі. Історія не просто впливає, вона визначає наше сьогодення, звісно. Безумовно. Від таких слів вчителя. Безумовно, тому що історія, вона створює ті, насправді, історичні міфи. Міфи – це не значить неправда. Тобто, це наше уявлення про те, що було. На якому конструюється кістяк нації. І без історичних міфів, без відповідної історичної пам'яті не може бути створено національна держава. Чи це Англія, чи це Україна, чи це Індія, байдуже. Не може цього бути. Але є міфи, а є фейки. Коли розповідають, скільки рицарів загинуло, потонуло на Чудському озері, це фейк, тому що там була болотиста така місцевість, і глибина була 30 сантиметрів, там не було де потонути. Якщо розповідають, як Олександр Невський там розбив шведських конунгів, за жодними скандинавськими джерелами, жодного конунга там не було на Неві. Ви розказали щодо фейків і щодо міфів. От мені здається, що міфи, вони взагалі потрібні, тому що вони можуть мотивувати, так би мовити, учнів вчити історію. Вони є цікавими, як ви гадаєте? Ви знаєте, деякі дослідники, вони розрізняють міфи і міти. Ну, я не буду вдаватися в теоретичні такі подробиці. Ще раз кажу, якщо міф базується на тих подіях, які мали місце, але хочеться звеличити якусь історичну персону, яка реально була і реально брала участь у якихось подіях, звеличити подвиг певної групи людей. Художні.
художністі додати. Художністі додати. Це нормально. Коли це брехня і облуда від початку до кінця, то на цьому не може базуватися щось позитивне. І згадуючи подвиг 28 панфілесів, яких не було, тобто ті в списку герої Радянського Союзу, раптом з'ясувалося, один живий, другий живий, третій, один воював за німців, другий був колаборантом, третій, значить, кілька разів, значить, переходив лінію фронту, тому що тікав від радянської. Це фейк. Як на цьому можна будувати виховання людей? А натомість є лідери нашої сусідньої країни, які кажуть, це священний фейк. Вони не кажуть фейк. Це не просто правда, це священна правда, в неї треба вірити. І тому не можна її спростовувати. А взагалі, от ви є автором багатьох підручників з історії для школярів. Ви, мабуть, дуже багато думаєте, як заохочувати підлітків, як заохочувати дітей для того, щоб вони вивчали історію якомога краще. І що ви думаєте, що ви робите, які методи є, які методи маєте? Ви знаєте, мотивація – це справді найважливіше. Тому що я ніякої таємниці не відкрию, якщо скажу, що мотивація до навчання у дітей все менше і менше, тому що вони часто, на жаль, бачать, що ті люди, які дуже довго вчилися, покладали на це величезну частину свого життя і здоров'я. Скільки часу вчаться лікарі? І який рівень їхнього добробуту, який їхній соціальний захист і таке інше. І скільки вчаться вчителі, і який їх соціальний статус, значить, який рівень їхнього матеріального забезпечення, то для чого, якщо можна щось купити, продати і швидко... Насправді є талант до бізнесу теж, є талановиті бізнесмени. Талант може виявитися у всьому, але це не тільки в нашій країні. Взагалі у світі престиж освіти інколи, можна сказати, знижується, за виключенням того, коли стає зрозумілим, що якщо маєш освіти, у тебе такий шлях, такі перспективи, такі можливості, таке інше. Як заохотити дітей? Ну, очевидно, що не буде більшість випускників шкіл істориками. То навіщо їм ця історія? І ми намагаємось показати, я з авторським колективом, я щасливий працювати спільно з Іриною Піскарьовою, яка є керівницею освітніх програм Інституту ТКУМА, Олена Бурлака, яка, до речі, є сільською вчителькою Черкаська область, але вона є провідним спеціалістом в Україні з запровадження мультимедійної освіти до шкіл. Вчителька сільської школи. Це Віталій Дрібниця, який працює в Білій Церкві, співавтор підручника з історії України. І це колектив видавництва «Оріон», місто Київ і таке інше. Так ось, ми розуміємо якісь виклики, які є, чи намагаємось їх зрозуміти. І вони такі. Перше, треба показати, що справді історія, ну, як казали в давнину, історія est magistra vitae, історія – вчителька життя. Але що це означає? Це означає, що історія не впливає на наше життя. Вона його визначає. Чому в Польщі реформи відбувалися так гарно, у нас вони гальмують? Чому рівень корупції в Грузії вдалося подолати, а у нас ні? Чому? Це уроки історії. Якщо ми їх не усвідомимо, це на такому мега-уровні ми будемо повторювати свої помилки. З іншого боку, історія вчить тому, як захищати свої права. Як, врешті-решт, вибудовувати ту систему демократії, яка означає народна влада, народовладдя, і як зробити так, щоб обирали не ідіотів до парламенту, а чесних і розумних людей. Таких можна обрати, і, очевидно, такі і є в парламенті. Але, якщо кажуть депутат і відразу негативна конотація, це означає, що у нас не все гаразд. І це показати, як можна зрозуміти, що історія твоєї родини є частиною історії народу і країни.
І тому ми намагаємось, скажімо, такі завдання, якщо принаймні 20-21 століття, запитайте своїх рідних, а як вони ставилися до того, а що вони пам'ятають з того, запитайте своїх старших, тобто бабусів, дідусів, що вони пам'ятають з історії Голодомору, що їм розповідали їхні батьки, що вони пам'ятають з історії Голокосту, там, Другої світової війни і таке інше. І це такий момент. Але ще історія – це надзвичайно зручний предмет для розвитку тих компетентностей, які потрібні дітям в житті, в повсякденному житті. Орієнтуватися в мовах, орієнтуватися у суспільних відносинах, орієнтуватися і в політичному житті, і в тому, як будувати власну свою кар'єру. Це ось має бути. І ще як викладати. Насправді діти зараз менше читають. Це таємниця, мабуть, ви не знали. Так, таємниця, але це зрозуміло і видно, так, але, на жаль. Але питання, а чи менше вони отримують інформацію, ніж старша генерація людей? Абсолютно ні. У них інформації, якою вони володіють, набагато більше. З інтернету, в першу чергу, з соціальних мереж, яка то інформація, як її систематизувати, інше. Але дитина не буде читати великі тексти. Вона зараз клипове мислення, абсолютно, тому абсолютно. Саме ось я про це говорю, що у сучасних дітей кліпове мислення. Треба спонукати їх до того, щоб вони більше читали, безумовно. А як? І можна пояснити таким чином, що ми робимо. Ми включаємо максимально мультимедійний компонент. Тобто оце можеш сканувати QR-код, подивишся фільм, або отримаєш завдання, яке ти виконуєш в смартфоні. Да. І воно це завдання, безумовно, воно може бути таким самим, якби воно було надруковано. Скажімо, розставте хронологічні послідовності. Але якщо писати це в зошиті, це одне. А якщо це в гаджеті розташував і відразу отримав схвальний відгук, а ти зробив правильно, а ні, спробуй ще раз. Це абсолютно інше. Друге, якщо відповіді навіть онлайн перешлються вже вчителям, то безумовно, це теж буде. Безумовно. Я відкрив на будь-якій сторінці, значить, навіть якщо мова йде про старший клас, про, ну, це 11 клас. От ви можете показати, будь ласка. Ну, я відкрив, що це події празької весни. То, по-перше, тексти невеличкими фреймами йдуть, тому що, ну, взагалі про 5-6 клас сказати, так, там часто діти погано читають. Значить, невеличкими фреймами, або всього виділяється головне другорядне кольором, значить шрифтом. Пункт 1, 2, 3, 4. Усюди є зображення. Та безумовно, є інформація, яку можна взяти з зображень. Є інформація, яку можна сканувати, значить, і отримаєш. Там QR-код, навіть, так? Так, так. Ми вже багато років використовуємо ці QR-коди. Зараз у нас на кожен параграф вже енна кількість цих, там 5-7 може бути QR-кодів, але це не є основним. Не хочеш, ну, інколи вчитель консервативний, не хоче цим користуватися. Має право. Значить, він сам буде щось розповідати, він сам буде там, я не знаю, діафільм показувати, значить, чи якесь відео, яке він, значить, буде доречно. Да. Значить, безумовно, тут є різні варіанти вибору. Так, так, так. Тут є карикатури, тому що має ще бути позитивне налаштування. Тут є ще анекдоти. От я з минулого року почав хуліганити і став вставляти, значить, історичні анекдоти. Розумієте, всі знають радянські анекдоти, там про Хрущова, про Брежнєва, про Чапаєва, там про Леніна. А тут ось про празьку весну, про те, як Радянський Союз танками придушив цю празьку весну. І тут історичний анекдот. Якщо вночі чеху сниться танк, зранку він має чекати на великого друга. І якщо я знайшов ці анекдоти по Китаю і по Індії, значить, по Кубі і по Сполученим Штатам, ну, звичайно ж, по Радянському Союзу, це, до речі, цікавий такий момент, деякі анекдоти дітям треба вже пояснювати. Ну, якщо мова, до речі, анекдоти, я поки що включаю тільки в контекст для старших класів підручники, для 10-11, і вчора були, ну, нещодавно, роковини, 150-та роковини, я не хочу казати річниця, з дня народження одного з найбільших катів в історії людства Леніна. І я попросив, кидайте, будь ласка, мені анекдоти про Леніна, які ви знаєте, будемо використовувати. Такі, щоб для дітей можна було. Я сказав, тільки пристойні, якщо хоча б один такий знайдете. Ну, знайшли. Знайшли, да. Значить, але знову таки, це не головне. Головне, який буде підхід. По-перше, викладати тільки те,
без чого не можна обійтися за програмою, а не те, що може знадобитися. Додатковий матеріал можна давати, але дивитися на нього. Друге, як це подавати? Текст невеличкими фреймами, безумовно, щоб це було зрозуміло, щоб це було і проілюстровано, щоб це було пов'язано з тим, що стосується нас. Ну, от, наприклад, як можна взагалі давати історію культури без мультимедійних додатків, як давати музику без цього. І тому, коли я писав, значить, по всесвітній історії, ось тут, історія музики, ось, будь ласка, ось такий приклад, такий. Історія балету, ось вам Майя Плисецька. Там історія кіно. Одразу ось... можна подивитись зі сканувати, Безумовно. Значить, а що стосується ілюстрації, ну, всесвітня історія, як ця культура відноситься до України. А ось, до речі, ще дуже цікаво ви казали про мотивацію. Історія успіху. Ось один, значить, художник, Кунс, він став першим художником, мільярдером. Яким чином? Те, що він робить, те, що він продає, ну, це мені абсолютно не до смаку. Але що він використовує для цього? Наприклад, ось ця фігурка, яка була встановлена, значить, в Нью-Йорку, і за яку він отримав більше 100 мільйонів доларів за одну фігурку, вона скопійована, я не кажу передрена, скопійована з порцелянової фігурки української скульпторки, за яку вона отримала якісь копійки. А він це зумів продати. Тобто продакшн, значить промоушн того, що робиться, має велике значення. Якщо ми згадуємо там стандартні будинки хрущовки, а коли це воно було, значить за часів Корбюзьє і таке інше. І це стосується чи 11-го, чи 10-го, чи 5-го, чи нового зараз 7-го класу. Це не має значення, є універсальні підходи. Дуже, дуже цікаво. Ігоре, зараз, до речі, відбувається відбір підручників для 7-го класу з історії. Так. І я так розумію, що ви також берете участь у цьому конкурсі. І вже дуже-дуже скоро будемо знати результат. Ну, фактично, неофіційно мені вже результати повідомили. Значить, і я хочу щиро подякувати вчителям, колегам, які обрали наші підручники. Дрібниця Щупак-Бурлака-Піскарьова «Історія України» і Щупак-Бурлака-Піскарьова «Всесвітня історія», 7 клас. Ми зайняли перші місця в Україні за кількістю вибору. Значить, і я знаю, що найбільший вибір зробили колеги мої і друзі, вчителі з Дніпропетровської області. Я дякую і ДАНО, Дніпровська академія непрерівної освіти, і Людмилі Базилевській, з якою ми працюємо. Я дякую вчителям, колегам із міст і сіл Дніпропетровщини, але обрали вчителі всієї України. Це значить, що центр підручника творення потужний знаходиться в Дніпрі. Знаходиться у Дніпрі. Я вас вітаю з цим. Дякую. Але до того, до речі, один з важливих центрів був і залишається в Запоріжжі, на базі Запорізького національного університету. В сусідньому Запоріжжі. Там історична школа підручника творення Федора Григорьовича Турченка, який є моїм вчителем. Там було видавництво «Прем'єр», де я працював із Мазніциним астроном, із Бердичевським Яковом Михайловичем, який залучив мене до цієї справи. І я дуже вдячний своїм колегам і хочу сказати, що ті вчителі, які зробили такий вибір, будемо намагатися, щоб зрозуміли, що не пожалкують, тому що ми будемо супроводжувати це методично, ми будемо проводити вебінари і будемо проводити семінари, залучати цих вчителів до міжнародних українських проєктів, щоб було цікаво не тільки дітям. Скажіть, будь ласка, Ігоре, а взагалі, яким чином відбувається відбір підручників? Хто обирає? Вчителі чи учні також залучені? Дивіться, насправді підручник в першу чергу пишеться для того, щоб вчителю було зручно ним користуватися. І з іншого боку, щоб учень самостійно міг опрацьовувати якийсь матеріал. І все ж таки відбір роблять в першу чергу вчителі після експертизи. Як, що відбувається? Ось написав я, чи сам, як це кажуть, чи з колегами, написав текст, значить, і написав, як я бачу, цей текст буде сформатований, який буде макет. Коротше кажучи, це віддається на так звану незалежну експертизу. Ми не знаємо, хто там є серед експертів, серед них є вчителі, серед них є вчені.
Але тут є величезна проблема. Яка? Значить, безумовно, що імена цих експертів мають бути засекречені, щоб не було тиску. Але після того, як експертиза відбулася, і ми маємо результати, ми маємо отримати прізвища тих експертів, щоб комусь щиро подякувати, публічно чи написати, чи просто мати це на увазі, а комусь сказати: шановний, ти настільки є некомпетентним, що тебе більше не можна залучати до цього процесу. На сьогодні вперше зроблено так, що імена експертів засекречені. І тому є експертизи класні. Інколи, вибачте, ну ми всі варимося в одному котлі. Я навіть можу впізнати там чийсь почерк, рецензії і таке інше. А інколи пишеться така дурня, що на вуха не натягнеш. І пишеться просто не те, що є. Тобто, ну якщо про мій підручник, який перше місце займає по залученню мультимедіа, каже: недостатньо залучено мультимедіа, то людина взагалі не дивилася. Або коли ми даємо на експертизу половина макет, тобто вже так, як воно має бути, ось там з ілюстраціями, значить, з картами, таке інше, а інша половина рукопис. І це за положенням. Експерт пише, так званий експерт. Перша половина підручника гарна, а друга абсолютно недоопрацьована. Мало немає ілюстрацій і карт. Ну, скільки хоча треба мати розуму, щоб хоча б прочитати умови того, як відбувається експертиза. Це жахає. А ще я написав відповідь на одну експертизу. Кілька сторінок, табличка, коли абсолютно однаковий текст в різних експертизах, які начебто засекречені, ці експерти засекречені, вони не мають спілкуватися один з одним, але очевидно таке є. Дай Боже, якщо вони просто взяли критерії і просто їх переписали, думав, яке слово застосувати. Але якщо десятки фрагментів тексту абсолютно ідентичні і оцінки ідентичні, до речі, саме ці дві поставили мені найнижчі оцінки, то з цим треба розбиратися. І я хочу, щоб оприлюднили список, щоб я знав, кому подякувати, а кого треба позбавити права на такі так звані експертизи. Натомість я щиро вдячний тим редакторам, з якими ми працюємо. Розумієте, що створення підручника – це компілятивна справа. Я не є корифеєм всіх наук. Тобто я орієнтуюся і спеціалізуюся на історії ХХ століття, на Другій світовій війні, історії Голокосту. А тут я маю орієнтуватися на провідних наших істориків. От тут писав там Грицак і Яковенко, ось тут писав Сергій Плохій, тут писав Владислав Гриневич. Я на них орієнтуюся і звертаюся про редагування до провідних спеціалістів. І вони ж мені пишуть те, що треба. Питання: кого наймає держава і чому це засекречено? Після експертизи, коли відсіюють те, що відсіяли експерти, а, до речі, в цьому році це було зроблено настільки по-дурному, вибачте, що ті, кого відсіяли, за формальними ознаками всі через суд поновили свої права, так би мовити, там щось переплутали навіть в підсумкових протоколах. І врешті-решт величезні кошти були витрачені на ці експертизи, пройшли абсолютно всі, а ось потім вже починається найбільш відповідальний етап, коли вчителі самі голосують. Тобто, вчителі голосують по електронним підручникам, абсолютно, так? Тобто викладено, знов-таки, половина це йде як створений оригінал макет, а половина рукопис. Навіть якщо у мене був готовий повністю підручник, все одно має бути так. Вони аналізують. На той час семінари по всій країні, автори підручників їздять, розповідають, що, як. Ну, цього року це було неможливо. Значить, я з колегами та інші мої друзі і конкуренти, насправді друзі, більшість абсолютно, проводять вебінари, розповідають, а потім вчителі обирають. Якщо обирають самі вчителі, це велика шана і подяка. Якщо за них обирає хтось, а потім вони підходять, а де можна купити от ваш чи інший підручник, то мені шкода, якщо людина сама не спроможна зробити самостійний вибір, то як воно цьому буде вчити своїх дітей? Будемо сподіватися, що всі будуть робити спроможний вибір. Так, і я радий, що так воно є. Абсолютно більшість так є. Вчителі роблять вільний вибір, залежно від того, з чим легше працювати. Оце класний підручник Власова, оце чудовий підручник Пам'ятун. Є класні підручники, не тільки мої. Тут є недоліки, там є переваги навпаки. Прошу, обирайте.
Дуже вам дякую. Ще раз вас вітаю з тим, що ваш підручник обрали як наші із історії України всесвітньої. Так, так. Серед і нагадаю, що в нашій студії був кандидат історичних наук, директор Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА та музею пам'ять єврейського народу та Голокост в Україні Ігор Щупак. На все добре.